Слава Україні, героям слави та глядачі ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання підтримати нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та поставте дзвіночок, аби не пропустити якісної аналітики від наших експертів та гостей наших ефірів. Сьогодні до нашого ефіру доєднується Дмитро Снігирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, слава Україні та моє шанування. Героям слава, дякую за запрошення. Пане Дмитре, Financial Times пише про те, що Росія застосовує нову тактику ударів по енергетиці України. Високоточними ракетами б'ють по електростанціях у менш захищених районах, ніж це, наприклад, як у Києві. Зокрема, журналісти говорять про те, що та кількість ракет, якою били взимку 22-23 року, тепер спрямована на 5-6 енергооб'єктів в одному регіоні. Це зрозуміло, лишити людей, українців без світла. Але що це дає росіянам і як ви оцінюєте таку їхню тактику? Давайте говорити про те, що ця тактика не нова. Єдине, що змінена інтенсивність ударів, і, як ви слушно зауважили, змінюється тактика нанесення ударів. Але вони не відходять від своєї військової доктрини. Там чітко зазначено превентивний характер нанесення ударів по енергетичних об'єктах противника з метою примусу до капітуляції. Оце їх кінцева мета – змусити політичний військовий провід України пристати на так звані мирні перемоги. Причому, зауважте, на тлі оцієї зміни тактики нанесення ударів російських окупантів, а мовиться не тільки про удари по енергетичній інфраструктурі, але й в першу чергу по житловій інфраструктурі, з'являється повідомлення в західних ЗМІ про можливість так званих компромісів з боку України початку мирних перемон. Причому компроміси – це територіальні поступки. І подібні сентенції звучать вже не з, скажімо, боку проросійських політиків чи лідерів країн, які афілійовані з країною-окупантом. От про це варто говорити. І варто говорити про те, що Російська Федерація змінила тактику нанесення ударів не тільки по енергетичних об'єктах. До речі, використовується тактика терористів ІГІЛ. Я поясню, про що йде мова. Тактика подвійних ударів. Спочатку наноситься удар по об'єктах критичної інфраструктури, житлових комплексів. Дається час, щоб на місце події прибули рятувальники, представники спецслужб, правоохоронних органів тощо. І потім наноситься ще один точковий удар, вже, який має на меті знищення саме представників силового блоку. Оце тактика терористів. Її вперше започаткував ІГІЛ. І коли наразі російський слідчий комітет розповідає про те, що українські спецслужби дотичні до теракту в року Сіті Холл, начебто знайшли світлини, правильно, з українським прапором, то тут варто пояснити, а чим пояснюється подібний збіг тактики дій Російської Федерації терористичної організації? І варто говорити, Росія так, просто сама собі суперечить. Пам'ятаєте, коли були опубліковані наслідки російського перебування в Київській області, вони казали, що це неможливо, це все постановка, ці тіла, це все так просто лежать актори. А тут вони знаходять якусь фотографію з прапором і говорять, що це вже український слід. Ну дивно, що ще не було візитки Яроша, автографа Залужного і, знаєте, повідомлення від Сирського. Ну просто якийсь абсурд на голову не налазить. Але, пане Дмитре, тут якщо говорити про оці заяви, я би хотіла більше з вами заакцентувати на них. Ми розуміємо, що Росія там, ну, це гірше навіть, напевно, ніж терористи ІДІЛ. Але чому саме зараз поступають оці меседжі, зокрема, от Washington Post пише про мирний план Трампа, мовляв, Україну треба підштовхнути в лапках до здачі території, я тут процитую, люди в деяких частинах України погодились бути частиною Росії. Ну, це вже така, можемо сказати, офіційна політика партії ймовірного майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, чи це таке, знаєте, пощупування ґрунту, хто з європейських країн готовий стати на оцей так званий мирний план? З вашого дозволу, буквально хвилину з приводу, ми закінчимо тему з приводу ІДІЛ. Ну, поки росіяни шукають прапори українські в телефонах таджикських астробайтерів, ви знаєте, права справа теж знайшла інформацію, і виявляється, що на території Луганської області затриманий строковик Збройних сил Російської Федерації, якого звинуватили у вбивстві місцевого мешканця. Але показало те, що командир взводу Зафір Мізіїв, в 2015 році він був засуджений на 7 років позбавлення волі як активний перебічник терористичної організації ІДІЛ російським судом. Показово? Показово.
Бойовики ДІЛ в лавах Збройних сил Російської Федерації, які вбиває наразі громадян України на окупованих територіях. Це привіт російському слідчому комітету. Українська сторона теж вміє і може доводити причетність російської сторони до діяльності терористів і ДІЛ. А тепер з приводу вашого запитання. Ну, давайте говорити про те, що от подібні месенджери. Ви пам'ятаєте, що покійний Кісінджер просував тези з приводу того, що Україна має стати якраз на шлях територіальних поступок, але начебто отримати гарантії безпеки. Які гарантії безпеки? Хто нам що може гарантувати? Коли ми відмовилися, власне, фактично від 20% власної території. І причому це вже не Кісінджер. Розумієте, тоді казали, та дідо вишив з розуму, не варто і слухати. Наразі виходить Столтенберг і говорить про те, що саме українська сторона має вирішувати, на які поступки вона піде. І мова навіть не у Трампі. Трамп ще не президент Сполучених Штатів. Ще тільки но початок президентських перегонів, а вже заява очільника НАТО. Та я процитую: Україна віддає території Росії, але вступає у НАТО. Альянси допускають такий варіант закінчення війни. Про це пише французьке видання «La Repubblica». Це вже активно дуже так збурило українське суспільство. З однієї сторони, ну, постає питання: а які гарантії нам дасть НАТО, і а як же територіальна цілісність? Абсолютно. Давайте згадаємо випадок з Польщею, де коли російська ракета увійшла в повітряний простір країни НАТО. Чи відреагувала НАТО? Фактично, це було оголошення війни. Давайте називати речі своїми іменами, відкинемо езопову мову, дипломатичні, знаєте, реверанси. І будемо жорстко констатувати факт, було порушення повітряного простору, причому не вперше. Якщо це порушення було на 40 секунд, то попереднє було 3 хвилини. І польське ППО, а це зенитно-ракетні комплекси «Петріот», це та основа протиповітряної і протиракетної оборони країн НАТО, воно не працювало по російській цілі. Боялися реакції російської сторони. Так, вибачте, а де гарантії, що ви не будете, скажімо так, так само боязко дивитися в небо вже безпосередньо на території України, коли росіяни знов будуть намагатися використати цю паузу, коли ми відмовилися від власних територій для переозброєння власної армії, переведення ВПК на військові рейки та все інше, і потім не підуть знов черговий наступ, то буде гинути за Україну. Німецькі вояки, Німеччина сказала, ми не неправимо. Французи, це до першого прильоту по відповідно пункту постійної чи тимчасової дислокації. Це до першої цинкової труни. Абсолютно, тобто про це йдеться, так. А потім будуть ті самі виступи, які будуть інспіровані російськими спецслужбами на території Франції з антивоєнними гаслами. І ми розуміємо, чим це закінчиться. Французький контингент вже стояв в українській Одесі під час так званої громадянської війни. Ви пам'ятаєте, чим це закінчилося? Тим, що червоні захопили Одесу. А французький контингент завантажили просто на пароплави і поплили до себе на батьківщину. Хтось воював за Україну, хтось захищав місто Одесу 100 років тому. Наразі французи знову мають бажання захищати Одесу. Так ми маємо нагадати події історичної давнини. Ви захистили українське місто тоді. У нас виникають питання щодо доцільності вашого перебування. Ліпше дайте нам ті самі зенитно-ракетні комплекси «Самкті», а це краще, ніж «Петріот», які захистять українське небо від оцих от підступних ударів Російської імперії. Оце би було б дуже слушна і дуже вчасна допомога з боку Франції. Це були б гарантії. Пане Дмитре, але на вашу думку, ці заяви про територіальні поступки України та так звані мирні переговори, вони з'являються від європейських партнерів в зв'язку з тим, що Європа, Америка втомилися від війни, вони не можуть далі воювати проти Росії економічно чи там зі сторони постачання нам зброї, чи просто вони вже хочуть зосередитися на внутрішніх більше політичних аспектах своїх країн? Давайте спростуємо щодо втоми Європи. Ну, як Європа втомилася, якщо 24-й рік, 24-й поточний,
країни ЄС надають нам військово-технічну допомогу на суму 24 мільярди. Це військово-технічна, плюс 50 мільярдів макроеконому. Загальна сума 74 мільярди. Це більше, ніж 60 мільярдів, які ми досі очікуємо від Сполучених Штатів. Тому автоматично можемо, скажімо так, ставити крапочку в темі, що Європа втомилася. Європа навпаки прекрасно розуміє, хто буде наступний. І Європа конче зацікавлена в тому, щоб Україну підтримати. Щоб Україна, не дай Боже, не була під московським чоботом. Бо наступні це Польща і відповідно країни Балтії, Фінляндія і Швеція. Вони це прекрасно розуміють. В Сполучених Штатах не розуміють. В Сполучених Штатах вважають, що вони можуть натиснути на політичний провід України, щоб відповідно ми погодилися на територіальні поступки. І війна вже завтра закінчиться. Причому, але закінчиться без урахування національних інтересів нашої держави. Чому вона закінчиться, ми всі пам'ятаємо ті самі Мінські угоди. 14-15 роках. Щось закінчилося? Ні. Так нас готують до Мінська 3, а потім за 5-7 років знову росіяни підуть у наступ і будуть розповідати вже, що Київ мать городов русських, і що їм треба звільняти не тільки умовно Одесу, Миколаїв та інші, а відповідно створювати кордони по річці Дніпро. І, не дай Боже, по Збручу будуть створювати. А апетити будуть зростати. Уявіть собі. От про це варто говорити. І те, що та риторика в Сполучених Штатах наразі лунає, тут навіть не Трампа, на мою думку, треба звинувачувати, а діючу адміністрацію. Діюча адміністрація конче зацікавлена, щоб вийти на момент якраз президентських перегонів, показати американцям. Дивіться, все. Війна закінчилася, 60 мільярдів ми не даємо, ми зекономили і ми зупинили війну. А нікого не буде цікавити, якою ціною зупинили. Причому тут Трамп? Трамп не обраний. І Трамп не коментував цього правильно інформаційного вкиду. Абсолютно ніяк не коментував. І виникає запитання, тоді це все ж таки діюча адміністрація проводить подібні інформаційні операції. Ну, виглядає, що... Ну, але на вашу думку, все-таки, чому почалися розмови про мирні переговори? Це проба нащупати ґрунт в зв'язку з тим, що ми зараз маємо певні труднощі на полі бою, що ми відійшли з Авдіївки, росіяни наступають на Чорний Яр, тотальний терор ракетний, енергетичних, інфраструктурних об'єктів наших міст, страждає масово прикордоння. Так, абсолютно. Кидають камінчики, дивляться, які хвилі підуть, які настрої будуть панувати, як у українському, так і американському суспільстві. Якщо ці тези отримують підтримку, то відповідно, в першу чергу, в американському суспільстві, то далі почнеться дипломатичний військовий тиск. Що таке військовий тиск, ми всі розуміємо. Це надання пакету військово-технічної допомоги, правильно? Який заблокований, на жаль. Перепрошую, не можна знайти компроміс протягом 4 місяців щодо внутрішніх питань Америки, а саме боротьби з нелегальною міграцією. Чи це не цікавить адміністрацію Байдена? Зростання криміногенної ситуації, зростання кількості незаконних мігрантів та все інше. Ні, це привід. Привід відмовити Україні, натиснути на Україну в моменті якраз можливих територіальних поступок і початку так званих мирних перемовин. Ви пам'ятаєте, як вкидалися тези з приводу так званих стамбульських домовленостей, правильно? Для чого це робилося? Так. Щоб показати, дивіться, ще в 22-му році були ці домовленості, але українська сторона саме не виконала домовленості. А далі, знаєте, як то кажуть, червоні ниткою протягують, так давайте на Україну натиснемо і все, і на цьому все закінчиться. Вони ж в 22-му році були готові підписати в Стамбулі домовленості. Наразі їхній друг Ердоган виступає знов як посередник і готовий підставити, так би мовити, плече чи то вдарити в спину в моменті так званих мирних домовленостей. От вам і вся політика.
Ну, тут ще, ми ще говоримо, пане Дмитро, що цей рік взагалі рік світових виборів, так, тому що вибори у Європарламенті, вибори в Індії, де яку країну, яку не варто списувати з геополітичного впливу, ну, очевидно, Америка. І знаєте, мені здається, що кожен з тих кандидатів, які балотуються, хоче прийти до свого виборця і сказати, я закінчив 10-річну війну в Україні. Тому і просто мати собі дуже великий політичний бонус, і тут же ніхто не буде з його виборців вникати питання, а яким чином і чи не повториться знову? Абсолютно, а це вже буде питання до іншої адміністрації. Бо росіяни підуть, ну, от давайте аналізувати, ті самі Мінські угоди 15-го року, вони пішли в наступний наступ в 22-му році, 7 років, правильно? Так. 4 роки буде ця адміністрація, а там через 4 роки, та дай Боже, там, а там хай буде вже наступник. Попередників це не хвилює, від слова абсолютно. Вони досягли своєї тактичної мети, а стратегію ніхто взагалі не розглядає. Для чого стратегічні цілі, якщо треба виграти вибори? Конкретні вибори в конкретній країні. Ну тут давайте ще поговоримо безпосередньо те, що відбувається в нашому прикордонні, зокрема Харків. Так виглядає, що зараз росіяни взяли за ціль з неба обстрілювати українське велике прифронтове місто. І це, напевно, те, що говорив Путін про створення сірої зони. Тільки якщо ми хотіли створення сірої зони на території Російської Федерації, Путін зараз таке враження досягає цієї мети, знищуючи Харків. Я помиляюся чи маю рацію, пане Дмитро? Що відбувається з Харковом? Маєте рацію, але ми маємо і кулемети. Тому, шановні українці, не все так погано. Росіяни власними руками створюють сіру зону і на власній території. Мовиться про те, що за останні тижні тільки по території Білгородщини, внутрішніх районів Російської Федерації, ВКС Росії було нанесено, як вони кажуть, нештатні сходи боєприпасу. 14 бомбових ударів по власній території, причому з використанням тих самих ФАБів. Останній випадок був зафіксований Білгородський район Білгородської області. ФАБ 1500. Уявіть собі, 1500 кілограм вибухівки впало на голову москалям на власній території. Тому тут питання, де вони ще ефективніше створюють цю сіру зону. Чи на власній території, чи навіть у Харкові. Але менше з тим, про те, що ви говорите. Давайте пояснимо, чому Харків опинився в так званій сірій зоні, про яку говорить російський диктатор. Пам'ятаєте його виступ? Він говорить про те, що ця санітарна зона має бути на відстані, яка би не дозволяла вогневе ураження російських територій західних зразків зброї. І тут тактико-технічні характеристики західної зразки зброї. Система реактивного залпового вогню. Ті самі чеські вампіри чи знамениті хаймерси 75 кілометрів. Відстань від Білгорода до Харкова 75 кілометрів. Тобто от так от проводили паралелі, розумієте, прив'язуючи до конкретних засобів ураження. Причому якщо ви подивитеся постійно заяви російської сторони, вони акцентують саме на РСЗВ «Вампір», що саме начебто цієї зброї обстрілу. Але те, що відбувається, ми маємо розуміти, що не товариство, вони хочуть спровокувати відповідно так звану штучну міграцію. Ті процеси, які змусять мільйон 300 тисяч українців, які проживають в Харкові, виїхати в тилові райони України. В першу чергу це буде знов-таки Львівська, Франківська, Тернопільська область. Правильно? Правильно. Викликати соціальну напругу вже в тилових районах України. І відповідне навантаження на центральні і місцеві органи влади. Паніка, хаос, недовіра до дій центральної влади. Причому, якщо ви подивитеся, ці сценарії вони реалізують не тільки в Харкові, Сумська область. Так. Ті самі історичні зойки в українських навіть ЗМІ. Готується російський наступ на Сумську область. Аналогічна ситуація по Києву. Чому виникла знову ситуація? Готується черговий наступ на Київ. Для чого? Знов-таки спровокувати ті самі тенденції. Але заяви про можливість наступу вже лунають не від воєнкорів чи там вічно п'яного Медведєва. Ні. Виходить президент сусідньої країни, самопроголошений він там, незаконний, але він очільник цієї країни. І говорить про те, що ми готові воювати. Ну, як це зараз вважає? Це, я так розумію, про диктатора Лукашенка. Так, так. І кому адресовано? Я хотів би, щоб, ну, не хотів би, але, ну, знаєте,
нас намагаються переконати, що це адресовано в першу чергу Польщі і Балтійській, нашим партнерам. Але у нас 1000-кілометровий кордон з Білорусі. І ми мусимо реагувати. І Генштаб Збройних сил України реагує перекиданням оперативних... Ну і дивіться, так, і це знову ж таки перекидання військових, от, це розтягування, так, лінії фронту, це знову посилення, так, позиції на півдні. Так. І таким самим, можна, я не буду казати оголення і не послаблення, але тим не менше таке розпорошування сил на Східному фронті і на Південному. А я буду казати, шановний ведучий, я не дипломат. Ви так, дипломати, це саме розпорошення... Бо я просто не військовий експерт і не аналітик, тому... З цим і пов'язано. Ви знаєте, от перше і основне завдання – це розтягнути зусилля Генштабу Збройних сил України, не дати перекинути оперативні резерви з умовно Харківського, Сумського, Київського напрямку на найбільш небезпечний – Донецький. А в Донецькій області, на жаль, стабілізації лінії фронту, як нас намагаються всьому переконати, немає. Немає. Лінія бойового зіткнення, вона досить динамічна. Є тактичні успіхи окупантів, але вони є. Вони тиснуть по всіх з винятку напрямках наступу. От про це варто говорити. От ну, я це, так розумію, що вони, незважаючи на втрати людської техніки і людські втрати і техніки, вони все одно намагаються просувати, і вони знайшли, здається, таке стратегічне місце і доволі вразливе для нас це Часів Яр. Так, воно дуже для нас важливе. Воно фактично прикриває дорогу на Костянтинівку, Слов'янський, Краматорськ, ключові міста української оборони в Донецькій області. І це основний буде напрямок їхнього наступу. Їхня мета – вихід до травня місяця на адміністративні кордони Донецької області. До травня. Чому до травня? Пояснюю. До травня має запрацювати чеська ініціатива. Це 1 мільйон артилерійських снарядів для потреб ЗСУ. Ініціатива країн Європи є 500 тисяч. А нас намагаються переконати, що наступний російський наступ буде наприкінці травня, на початках червня. Схаменіться, подивіться, що відбувається на фронті. Цей наступ не закінчився. Про який наступний наступ ви нас намагаєтеся переконати? Причому для чого вважати росіянам дурням? Ну то уявіть собі, навіть беремо умовно ситуацію. Я розумію, що до вас приїде поповнення і резерви, правильно? Чи буду я на вас наступати на момент вже, коли ви отримали необхідні резерви? Напевно, ні. Напевно, я спробую використати вікно можливостей і до того моменту, поки запрацюють і відповідна ініціатива, спробую покращити тактичні становища. Для чого знову брешуть українському народові? Немає відповіді, на жаль, на це запитання. Пане Дмитре, я вам дякую, що ви вийшли до нас в ефір, поділилися своїми думками та аналітикою і поставили гострі питання, які потребують, мені здається, більш обширніших відповідей, але вже від топ керівників нашої країни. Нагадаю, Дмитро Снігіро, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі «Львів Медіа». Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час, що вмикаєтеся в наші ефіри, і спокійного вам дня. Тримаємо стрій, все буде Україна. Дякую, до зустрічі. До зустрічі.